У Росії завершуються випробування антидронових мініракет, які мають надійти на озброєння зенітних ракетних комплексів Панцирь С 1. Підприємствами оборонно промислового комплексу у взаємодії з військовими завершують випробування антидронових мініракет, розповіли у так званих засобах масової інформації РФ. Очікується, що найближчим часом вони надійдуть на озброєння зенітних ракетних комплексів, які воюють проти України. Ракети орієнтовані насамперед на знищення невеликих безпілотників, які активно застосовуються на лінії бойового зіткнення. Міні-ракети використовуватимуться у складі модернізованих зенітних ракетних комплексів панцирясем, розповідає джерело. Нові ракети мають стандартну для комплексу «Панцир-Компонування» розгінний блок плюс маршовий ступінь, однак із суттєво скороченими розмірами як за діаметром виробу, так і за його довжиною. Заявляється, що в результаті одну бойову машину панцирясем можна оснастити замість 12 стандартних ракет 48 антидроновими. Нові ракети значно дешевші за стандартні, що підвищить економічну ефективність панцирясем, оскільки не доведеться уражати дрони боєприпасами, які коштують мінімум у десятки разів більше за саму ціль. Раніше у корпорації Ростех заявляли, що розроблені нові ракети, крім безпілотників, зможуть нібито уражати снаряди реактивна система залпового вогню, протирадіолокаційні ракети, ракети протитанковий ракетний комплекс та різні засоби повітряного нападу. Варто зазначити, що у Росії антидронові міні-ракети демонстрували ще у 2017 році на виставці Армія 2017 у тому році також продемонстрували ЗРГ капанциря. САМ розробили на шасі торнадо К 53958 від компанії Ремдизель.